Шалений ажіотаж у секондах. Після локдауну в Києві знову запрацювали магазини вживаного одягу. Сотні покупців збираються споза ранку, ще перед відкриттям. Україна у лідерах на світовому ринку секонд-хенду. Щороку до нас завозять понад 100 тисяч тонн такого товару, бо попит шалений. У чергах за бюджетним крамом сьогодні постояв і Орест Дрималовський. Київ, 8 ранку. Більше ніж година до відкриття секонд-хенду, а черга вже розтягнулась на добрих 50 метрів. Люди штовхаються. Те, що ви зараз бачите, можна подумати, що це бійка, але це не так. Це люди займають перші місця у черзі на секонд-хенд. Вони намагаються першими туди зайти, аби вхопити якусь цікаву брендову річ. Андрій – мій провідник у світ секонд-хенду. Сьогодні займає чергу позаду, але зазвичай він теж штовхається за місце під дверима, аби зайти першим, коли ті відчинять. А як часто ти ходиш на секонд? Ну, в зависимості від обстоятельств, взагалі, кожен день практично. Мені по кайфу, для мене це як рибалка, можна сказати. І улови, каже, тут щедрі. Весь одяг на ньому від найдорожчих світових брендів. Тільки сумочка он коштує понад $1000, але купив її за копійки, бо брав на вагу. Чому секонд-хенд – це таке клеймо для многих, я не розумію. Це реально класна можливість. Чому я купив кепку себе за 100 гривень? Купив джинси і куртку, теж там гривень по 100, навіть гроші випадалися. Скільки? 200 фунтів стерлінгів, як-то попалося в штанах. Зазвичай день завозу товару тут розпочинається ось так. Одному! Сьогодні ж людей просять розтягнутись у довжелезну чергу, бо інакше дверей не відчинять. Андрій таке бачить уперше. То показуха, каже, бо телебачення приїхало. Люди по одному заходять. В іншому секонд-хенді дистанції не дотримуються взагалі. Натовп штурмує приміщення. Ви можете побачити, як швидко люди забігають в секонд-хенд. А от журналістів не впускають. Ви сюди не маєте права сюди заходити. Чому? Так я ж покупець. Який ви покупець? А чого я не покупець? Хочу купити щось, а ви мене впускаєте. Що це таке? Що, мені поліцію викликати? Сюди запускати їх можна? З камерою запускати можна? Ні. Та що ви робите? Доводиться фільмувати телефоном. У тісному приміщенні понад сотня людей. Дихати нічим. Хлопці риються в куртках, дівчата перебирають плаття. Навіть матері з немовлятами прийшли на закупи. Добрий день. Кому шукаєте? Дітям? Да. Щось цікаве знайшли сьогодні? Ще ні. Надо посмотрети. Скажіть, будь ласка, а що зараз можна взяти на секонді? Щось цінне є тут? А що ви шукаєте? Говорити зі мною ніхто не хоче. Всі поспіхом перебирають одяг, аби знайти щось ексклюзивне. А знайшовши, важать. Сьогодні ціна за кілограм найвища – 250 гривень. Це як нормальний улов чи такий собі? Так, для мене, можу сказати, футболка нормальна. Сьогодні не щастить ані Андрієві, це лотерея, бо не знайшов нічого цікавого, ані мені. Можете побачити, як охорона нам перешкоджає знімати тут. На жаль, не можна, кажуть. Цирк! Це такий цирк у нас. Тому ми йдемо в третій секонд-хенд. Тут і черг немає, і одяг акуратно на вішалках почеплений. Але на вагу тут уже не купиш. Товар оцінений. Подвесно буде замечательно. За 100 гривень – це одна шаурма. Андрій підробляє стилістом, і він переконує мене, в секонді можна одягнутись і стильно, і дешево. А отак можна виглядати на 250 гривень. Це футболка, рубашка 50, теж в середньому 450 гривень. Смотрится сдержанно, обычно, вот, не броско, в то же время комфортно. Підчепити якусь інфекцію хлопці не бояться, бо одяг обробляють перед тим, як ввозити в Україну. Це підтверджує і президент Асоціації секонд-хендів, та все ж застерігає. Є рекомендація в цьому висновку, що вживаний одяг, як правило, бажано використовувати після прання. Україна – одна із лідерок на ринку секонд-хенду, тому дотримуватись карантинних обмежень у крамницях важко, каже пан Владислав, бо попит шалений. Але додає, щороку Україна отримує за ввезення такого товару понад $35 мільйонів до державного бюджету. Весь цей товар ввозиться на територію України офіційно. Плюс, більше того, він входить до 30 бюджетоутворюючих галузей України. Секонд-хенд – це ще й про свідоме споживання, додає Андрій. Дати ці речі вторую життя. Орест Дрималовський, Данило Тузов, програма «Вікна СТБ».